Сьогодні самісінького рання пишним цвітом розквітла бавовна на незаконній споруді, незаконній конструкції, які збудували росіяни в тимчасово анексованому Криму. Про це і почнемо нашу розмову з Юрієм Подоренком, командиром роти ударних безпілотників 92-ї бригади. Він долучається до нашого ефіру. Слава Україні! Бажаю здоров'я, пане Юрію! Героям слава! Бажаю слава! Ну, і як у вас з настроєм справи? Настрій виключно позитивний, мотивовані на нові зрушення здобутки, але це пов'язано точно не з Кримським мостом, це пов'язано з тим, що протягом ночі підрозділ виконав ряд завдань, в результаті яких була вражена броньована техніка противника, танки противника, а також певна кількість особового складу. Тому це надихає, і це один з прикладів ефективної роботи в цілому підрозділі новоутворених рот ударних безпілотних авіаційних комплексів. Також дуже багато груп різних з різних силових відомств працюють з безпілотними комплексами, як розвідування, так і ударної типу дії, забезпечують сталий результат. Що стосується Кримського мосту, маю вам сказати наступне, що обов'язково настане той день і той час, коли останній міст, який з'єднує Україну з Російською Федерацією, буде зруйнований повною мірою. Все, що відбувається зараз, на превеликий жаль, противника залишається можливість поновити сполучення, відремонтувати його. Але, знаєте, два рази вже підламувався, щиро розраховуємо, що на третій раз впаде без можливості бути поновленим. Це правда, ми також на це дуже розраховуємось і сподіваємось. Тут цікаво, бачите, я ще вас окремо, безперечно, запитаю про ситуацію на тому напрямку, яким ви опікуєтесь, зокрема, пане Юрію. От щодо Кримського мосту, дозвольте, будь ласка, один-два запитання. Ну, от, наприклад, те, що це символ путінського там режиму, це зрозуміло. Те, що це там б'є по якійсь по залишкам репутації Путіна Шойгу, це також зрозуміло. А от те, що стосується, наприклад, конкретного трафіку, так? Неважливо, скільки має минути часу, щоб його відремонтували, ось це полотно дорожнє Кримського мосту. Ми правильно розуміємо, що в будь-якому разі це великий плюс до нас з точки зору того, що трафік до Запорізької області умовно буде зупинено, да? Вони перекинуть менше техніки або ж не перекинуть взагалі, у них буде пауза в цьому контексті. І чи ми правильно розуміємо таку логіку? Давайте будемо говорити відверто, що залізнодорожне сполучення залишилося неушкодженим. Більшість техніки, яка перекидається, вона перекидається саме залізнодорожними сполученнями. Тобто тут трафік постраждає виключно для тих громадян Російської Федерації, які полюбляють побувати на анексованих територіях. Що стосується в цілому? Це просто дуже позитивні сигнали, які свідчать про те, що будь-які конструкції, які будує Російська Федерація, вони не є сталими, не є досконалими. Тому що будь-що, що намагається впровадити Російська Федерація по відношенню до України, а це теж один з актів прямої агресії будівництва цього мосту, воно так чи інакше руйнується. Тому я б не акцентував увагу на Кримському мосту. Повірте, друзі, якщо ми будемо зберігати єдність, тримати стрій і виважено впроваджувати все, що зараз роблять Сили оборони, цього мосту не буде. Від нього не залишиться навіть згадки. Абсолютно згоден з вами. Тут, до речі, до слова повідомляється, що 12 потягів вже затримуються, зокрема, до свого місця призначення, саме ось цим незаконною спорудою Кримським мостом, так званим Керченським мостом. Так? А давайте, будь ласка, про напрямок, на якому ви зараз... Я правильно розумію, що ви на Донеччині зараз, пане Юрію? Так, абсолютно правильно. Підрозділ виконує завдання на Донеччині і в Луганській області на двох напрямках одночасно. Це для нас абсолютно нормальна практика, оскільки специфіка виконання наших завдань, ми завжди знаходимося там, де найбільш потрібно наші знання, вміння, технічні засоби і можливість вражати ворога. Відповідно, якщо казати про Луганщину, до прикладу, противник зберігає можливості і ударно-штурмовий потенціал, періодично цим користується, намагається щупати, чи є слабкі місця в обороні. Залучає резерви, залучає вогневі засоби, систему реактивного вогню, але варто зауважити, що на напрямку успіху немає, Сили оборони утримують всі зайняті позиції, і під час таких манерів противника він несе значні такі втрати у живій силі. Відповідно, наші артилеристи, плюс додатково аеророзвідувальна і ударна компонента безпілотна, робить свою справу, тому противник щоденно втрачає броньовану техніку, і також є враження артилерійських засобів і засобів протиповітряної оборони. Якщо казати про Донеччину, там ситуація наступна. Дуже багато хто задає питання, як розгортаються події в самому місті, Бахмуті, до прикладу. В місті Бахмуті варто сказати відверто, що наші
представники спеціальних груп виконують роботу дуже ювелірно і чітко, і противник себе почуває, м'яко скажу, дуже-дуже дискомфортно в місці. Подекуди дуже-дуже мертве. Що стосується флангів. На флангах Сили оборони, звісно, зараз йдуть ударно-штурмові дії, Сили оборони рухаються вперед. Противник готувався до того, що ми будемо деокупувати свою землю, відповідно, ново зайняті позиції, які ним були під час їхніх наступальних дій, він з інженерної точки зору підготував непогано, додатково промінував все, що можливо і неможливе, і відповідно намагався утримувати ключові висоти, які необхідні для оборонних дій, в тому числі для оборони ним міста Бахмут. Незважаючи ні на що, незважаючи на угрупування противника, яке більше 50 тисяч сконцентроване на цьому відтинку і прибувають нові резерви, силам оборони вдалося суттєво просунутися вперед по флангу, вибити противника з панівних висот, зайняти нові плацдарми, і іде титанічна робота, війна в повний зріст буквально. Кожного дня сили оборони діє здобутки по просуванню вперед. Десь це 10 метрів, десь це 50 метрів, десь це 500 метрів одна посадка, але тим не менш вигризається метр за метром, і противник з відсотковим співвідношенні, так казати жорстко, але з військової точки зору це нормально, несе набагато більше втрати, ніж несемо ми під час вчинення наступальних дій. Це обумовлено двома складовими. Перше, ретельна і виважена підготовка кожної операції. Верховне командування Збройних сил України, Сил оборони в цілому, готує операції ретельно чітко. І, звісно, це майстерна реалізація на полі бою вмотивованим особовим складом. Військові наші дуже вмотивовані. Бачачи, як бомблять місто Харків, бомблять місто Київ, коли прилітає в Львів, це просто, скажу вам відверто, змушує закипати кров в жилах і знаходити собі все нові і нові сили, коли ти дві доби не спав, а на третю добу кажеш ні-ні-ні, вперед-вперед-вперед, ми ще зможемо допрацювати, можемо зробити. І мотивація потужна, противник це також відчуває. Саме тому задіює певні резерви з числа, в скобках скажу, елітно підготовлених військових частин, такі як десантники, там, де розсипались StormZ, там, де розсипались їхні мобілізовані, бо це той розхідний матеріал видатковий, який у них переважно перебуває на передній лінії. На тих відтинках вони задіють, звісно, військовослужбовців, які мають значно кращий рівень підготовки і більш наполегливо обороняються. Але рухаємось вперед. Рухаємось вперед, це абсолютно точно. І тут, бачите, якщо ми говоримо, наприклад, про оборону росіян, є от люди, які з одного табору кажуть про те, що надзвичайно укріплена перша так звана лінія оборони, а друга і третя нібито слабше. Інші навпаки кажуть про те, що перша лінія оборони укріплена, ну, скажімо, так собі. Я не знаю просто, які тут підбирати, ну, яку підбирати військову термінологію, щоб глядач саме зрозумів, так? Тому що ви розумієте, я впевнений. А от друга і третя навпаки. Ви можете ось ці міфи розвіяти або навпаки розповісти нам, чи можливо три лінії оборони у них добре укріплені, чи якось з цим справи там зараз? Ну, це ж залежить все від напрямку і відтинку фронту. Там, де противник умовно стояв 9 місяців і не було ніяких рухів по лінії зіткнення, звісно, його перша лінія підготовлена максимально чітко. Щось пробетоновано, все проміновано, зроблені секрети, фортифікаційні споруди, все, що з цим пов'язано. Зокрема, фіксується на Запорізькому напрямку, так? Відповідно, друга, третя лінія оборони в них менш підготовлена. Чому? Тому що противник не очікує те, що потужно підготовлена передня лінія може бути якби прорвана силами оборони. Але водночас з тим, коли ми кажемо трохи гірше підготовлена, це не значить, що вони зовсім не готувалися. Це значить те, що друга лінія оборони в них також підготовлена і придатна для вчинення оборонних дій. Якщо казати про ті напрямки, де були дії противником, то, до прикладу, як на Бахмутському напрямку, коли противник певну територію зміг окупувати, вони не встигли збудувати першу лінію оборони, таку суперпотужну. Так, вони, звісно, все перемінували, розкидали міни, звісно, де можна поглибились, але таку, до прикладу, як на Запорізькому напрямку, першу лінію їм не вдалося вибудувати. Але водночас з тим, друга, третя лінія оборони, ними підготовлена достатньо ретельно, бо в них на те був час. Тому, якщо підсумувати, все залежить від відтинку фронту і від останніх подій, які там розгорталися, від активності бойових дій. Якщо коротко, на тих напрямках, де лінія була сталою, там передня лінія оборони підготовлена надзвичайно якісно. Там, де противник не встиг цього зробити, відповідно, в них буде більш підготовлена друга, третя лінія оборони. Але, дивіться, незважаючи на те, як підготовлена
оборона противника, сили оборони впроваджують просто титанічну роботу щодо організації проходів в мінних загородженнях і щодо вибиття противника з позиції. Іде, звісно, складно, тому що противник пручається як може, але суттєві здобутки є. І в підтвердження моїх слів, кожен з нас може відкрити публічну карту, яка відображає зіткнення з російською окупаційними військами, подивитися в динаміці за останній місяць і подивитися, скільки територій та на яких напрямках були деокуповані силами оборони. Пане Юрію, що стосується Кліщівки, можете розповісти, яка там зараз ситуація? Чи краще в цю тему не лізти? Чому? Йдуть достатньо активні бої. Сили оборони зайняли в цьому секторі панівні висоти. І відповідно зараз впроваджується максимальна робота для того, щоб в найкоротший термін Кліщівка була максимально в оточенні, що змусить противника відступити. А можливо, вдасться секторально вибити звідти противника максимально, наскільки то залишиться можливим, зберегти інфраструктуру. Тому йдуть активні бої і просування навколо, звісно, є. Чи правильно ми розуміємо, що фактично серед задач в пріоритеті докупувати усі панівні висоти для того, аби розвинути далі військовий успіх? Ну, давайте будемо казати відверто, що в вуличних боях, в міських боях це надзвичайно складно, і під час ударно-штурмових дій це реалізувати дуже і дуже складно. Відповідно, абсолютно логічно, закономірно, що треба перерізати основні шляхи сполучення противнику, щоб він не мав можливості в міста та села заводити свої резерви живої сили, боєприпасів, технічних засобів, продуктів продовольства і всього іншого. Якщо ми беремо під вогневий вплив основні шляхи сполучення, відповідно, противник не може новою кров'ю поповнювати свій особовий склад, свої передові позиції, і це змушує їх або здатися в полон, або спробувати здійснити маневр і відступити. Чим самим відбувається деокупація населеного пункту. Тому, звісно, ми намагаємося максимально робити так, щоб наша інфраструктура, яка ще залишилася, плюс-мінус, її можна було ще якось зберегти. Тому до саме боїв населених пунктів дуже зважено ставиться, я вважаю, військове керівництво. Зрозуміло. Ми правильно розуміємо, що росіяни спалюють вже, ну так, значною мірою на цьому напрямку свої резерви? Тобто постійно вводять в бій свої резерви? Саме так. Противник несе дуже-дуже і дуже високі втрати. Більше того, в зв'язку з тим, що працює потужна розвідувальна компонента і аеророзвідувальна компонента, нашим вогневим засобам, гарматам, вдається не тільки впроваджувати контрбатарейну боротьбу, де змушувати противника переміщати, а додатково достатньо ефективно вони. А також, відповідно, засобами забезпечення. Тому так, противник значні втрати, які виражають і втрати дії в силах оборони. Пане Юрію, з вами окремо хотілося б проговорити історію з безпілотниками, тому що в останній час, а конкретно в останні 5 днів, я бачу в ЗМІ, там в сегменті Телеграм, наприклад, такі речі, як якщо ми не будемо цим займатися, якщо держава на це не звернеть увагу, якщо ми не мобілізуємося у цьому напрямку, у нас можуть бути проблеми. Дехто навіть пише, що росіяни перехопили ініціативу, вони виробляють більше безпілотників, так? Як у нас з цим справи зараз? Що нам потрібно зробити для того, аби, ну, не втратити цю ініціативу, аби випередити росіян в цьому, тому що вже лунають меседжі про те, що вони будуть восени, особливо взимку, там пускати шалену кількість цих безпілотників, і нам треба з цим щось робити. Якщо казати про противника, противник займається засобами БПЛА достатньо активно з 2014 року. Серійного виробництва в них знаходиться Орлан, той же самий Лацет і Куб, це теж ті розробки, які почалися після початку війни проти України. Я кажу саме про 2014 рік. Незважаючи на санкційну політику, у противника залишається можливість виробляти нові засоби, модернізувати ті моделі, які вже перебувають на озброєнні, і, звісно, насичувати ними лінію фронту. Якщо казати про сили оборони, перше, представники сил оборони достатньо швидко опановують нові технічні засоби, які дозволяють, перше, виявляти
безпілотні засоби противника, друге – їх вдало приземляти. Також ведеться необхідні приготування щодо облаштування піхотних позицій, а також вогневих позицій наших артилерійських засобів, для того, щоб максимально їх убезпечити від можливого впливу ударних безпілотних авіаційних комплексів противника. Також противник застосовує коптери цивільного призначення, продукції DJI, також FPV-дрони. Цей напрямок він намагається максимально перебрати в сил оборони, в Збройних сил України, моніторячи різні сайти, паблики, намагається знаходити методички, тому що це ефективно для моніторингу переднього краю лінії зіткнення, також як денний, так і нічний час, керування вогню артилерії, заносення певних боєприпасів на позиції. Саме тому противник в цьому напрямку намагається нас догнати, але за рахунок підтримки саме суспільства, поки що ми в коптерах цивільного призначення, я вважаю, маємо перевагу над противника, як мінімум в їхньому, в умінні їхнього застосування, ефективного використання проти ворога. Що стосується централізованого виробництва, за останні півроку, за моїм переконанням, держави були зроблені семимильні кроки для того, щоб у нас в Україні налаштували серійне виробництво безпілотних літальних апаратів розвідувального типу дії, а також ударного. Противник ще не до кінця розуміє, з чим йому доведеться зіштовхнутися, і це дуже добре. В цьому напрямку от прям є суттєві здобутки. Що стосується цивільного сектору, друзі, звісно, величезне, можливо, навіть я б відсоткове відношення не хотів би сказати, щоб не прогадати, але величезна кількість безпілотних літальних апаратів цивільного призначення, також дронів FPV, до речі, покажу, в мене десь поза спиною, вони надходять за рахунок донатів українців, за рахунок кожного з вас, хто допомагає силам оборони, хто допомагає конкретним підрозділам і загалом. Тому що поки що інтенсивність бойових дій, я нагадаю, що по інтенсивності це на європейському континенті останній раз була така війна під час Другої світової. Тобто видатки безпілотних літальних апаратів, вони надзвичайно великі. Держави для того, щоб перейняти в повній мірі виробництво і забезпечення сил оборони, потрібний час, щоб розкрутився цей меховик. Він розкручується до того часу, доки держава повною мірою не зможе перекрити. Ми дуже просимо всіх і кожного підтримувати сили оборони, розділити цю спільну відповідальність, бо це дає результат. Покажу зараз на конкретному прикладі. От є, до прикладу, на заспинне лежить. Його вартість орієнтовно починається від $500. От за рахунок такого одного FPV, на минулому тижні хлопці знищили МТЛБ, це один з результатів ураження, з боєприпасами. Тобто вартість МТЛБ, я думаю, що десь в районі, напевне, ну, я думаю, точно більше $100,000, плюс ті боєприпаси, які в ній знаходились, так? Тобто $500, $100,000. За рахунок них вдається підбивати танки, деякі знищувати. Один танк вартує 2,5 мільйони. Звісно, одного недостатньо, не але головне зупинити танк. Тільки зупинили, можна потім донасипати. В нашому підрозділі є прецедент, коли нам вдалося вразити ТОР, це протиповітряний супротивник, вартує $16 мільйонів. Всадили в нього схожий, трошки дорожчий, трохи більший. Тому я хотів би подякувати пану Юрію за те, що він долучився до нашої розмови.